Шановний пане президенте, звертаються до вас мешканці села Чишки, що входить до складу Давидівської територіальної громади Львівського району Львівської області. Невдовзі після завершення демократичної процедури, тобто виборів, ми, мешканці Давидівської територіальної громади, спостерігаємо картину, яка, як поведінка обраного голови, все частіше нагадує поведінку такого собі володаря неофеодала, який сформував з більшості місцевих депутатів команду на основі особистої відданості і вчиняє дії, які часто не співпадають зі справжнім інтересами мешканців нашої громади. І з 26 депутатів 8 отримують від нього зарплату, а один взагалі є його зятем. З іншими депутатами в нього по домовленості, однак більшість завжди у нього в руках. Посадовцями було свідомо приховано від мешканців села Чишки і від частини депутатів, яких використали в темну, факт внесення незаконних змін у новий генеральний план нашого села. Такі діяння трактуються кримінальним законом України, як службова підробка. В новому генплані було безпідставно, більше ніж наполовину, зменшено площу водного плеса, орендованих приватним підприємством у лісе, ставків та змінено їх цільове призначення. Так, частина території водного об'єкта в новому генплані перетворилась на землі під житлову садову, садибну забудову. Після цього посадовці пішли на ще один посадовий злочин, а саме зімітували проведення громадських слухань. Склали протокол про затвердження детального плану території, у якому підписались переважно працівники сільської ради, їхні знайомі та зацікавлені особи. Оголошення про проведення громадських слухань для формальності було розміщено в малотиражній газеті, яку мало хто читає, хоча сільська рада має свій сайт в інтернеті, свою сторінку у Фейсбуці, телебачення, інформаційно-ресурсний центр Давидівської сільської ради. Однак, нам, мешканцям села Чишки, стало відомо про те, що відбувається за нашими спинами. Розуміючи, що таємно зробити оборудку не вдалося, посадові особи сільської ради, залучивши місцеве своє телебачення, всіма способами почали наполегливо переконувати нас в надзвичайній вигоді, що полягає в реалізації цього проєкту. Замість дійсно виконувати взяті на себе забезпечення, зобов'язання по забезпеченню повноцінної життєдіяльності громади, вони лобіюють приватний бізнес-проект по забудові ставків багатоповерховими будинками, всього 25 будинків від 4 до 16 поверхів, ганебно вводячи в оману людей та цинічно порушуючи водоохоронне та природоохоронне законодавство України. І це робиться в той час, коли у сусідньому містечку Винники реконструювали один із ставків, а у місті Львові хочуть відновити плечинський став, що на вулиці Вітовського. Коли ми, мешканці села та інших населених пунктів Давидівської сільської територіальної громади, дізнались про таке блюзнірство, то висказали свою незгоду із знищенням ставків. Можна легко передбачити, що вище згадані великі прибутки, вище згадані орендарі після забудови ділянки будинками продадуть своє житло, отримують великі прибутки та підуть. А наша громада насправді нічого з сумнівних обіцянок не отримає, тільки втратить ставки. Окрім того, слід враховувати, що після забудови кількість мешканців нашого села збільшиться вдвічі. Тобто міфічна вигода від реалізації цього проєкту в кращому випадку піде для забезпечення життєдіяльності нових кварталів. Отже, рекламованої посадовими особами користі громаді не буде жодної. Скоріше за все, будуть тільки збитки. Також є підстави вважати, що і інших проблем тільки збільшиться. Відсутність централізованої каналізації призведе до скидів в місцеву річку Маруньку. А вода в сільських криницях і так забруднена. В той же час центральним водопостачанням забезпечено лише кілька громадських будівель в селі. Також немає достатньої кількості місць в садочку та школі. І це ще не весь перелік. Зважаючи на вище наведене, просимо вас особистого втручання в цю ситуацію, оскільки вбачається, що вище згадані посадові особи продовжують вчиняти дії, щоб довести свій злочинний намір до потрібного їм результату. Допоможіть нам зберегти ставки. З повагою, мешканці села Чишки.
Так же було правильно? Так же було правильно. Окей, я так же було правильно.